На медичному факультеті відбулася посвята першокурсників. На наймолодшому факультеті Херсонського державного університету впроваджують нові традиції. Посвята у студенти – одна із них. Першокурсників привітав ректор ХДУ Олександр Співаковський. Я хочу сказати, що наш шанований медичний факультет створений не так давно, і тому для нас дуже важливим зробити так, щоб дійсно ви не просто отримали диплом, ви отримали диплом, якому довіряють. Ректор подарував факультету інтерактивний хірургічний стіл, який стане невід'ємною частиною занять. Долучилася до привітань і декан медичного факультету Наталія Шахман. Я, як і ви, першокурсник, тому що я тут знаходжусь тільки сьогодні 14 вересня, а я сьогодні тут 14-й день. Ви вибрали тяжкий шлях, він дуже довгий, тернистий, тому в добрий путь. На заході також були присутні директор департаменту охорони здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації Віктор Короленко та начальниця управління охорони здоров'я Херсонської міської ради Світлана Межирицька, які пообіцяли організувати студентам практику на клінічних базах міських закладів охорони здоров'я. Головний лікар області Віктор Короленко побажав студентам старанно навчатися та бути достойними представниками своєї професії, адже країні потрібні висококваліфіковані кадри. Ми вас чекаємо в наших закладах охорони здоров'я, тому що єдина професія із усіх, які існують, її неможливо отримати дистанційно чи знаходитись в аудиторії. Це виключно біля ліжка хворої людини. Тому я бажаю вам всім стати заслуженими лікарями перед Богом, перед людиною і перед собою. В добрий путь! Усього на медичному факультеті навчається 367 студентів. Цього року на медичні спеціальності вступили 123 студенти. З них 5 студентів з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Студенти старших курсів приєдналися до урочистої церемонії вручення першокурсникам білих халатів – одного з основних атрибутів лікаря.